На змагальному майданчику – волейбольні команди. Усього 6 збірних. Вони зійшлись у боротьбі за головний трофей у відкритому міському турнірі з волейболу серед юнаків 2004-2005 років народження та молодші. Дві команди ДЮСШ номер 1 міста Хмельницький, дві команди ДЮСШ міста Дунаївці, ДЮСШ міста Красилів і ДЮСШ міста Чемеріця. Юрій Плотницький розповідає, через карантин графік тренувань був ненасиченим. Також не було можливості проводити турніри. Відтак, аби дати юним волейболістам стимул та можливість розвиватись у даному спорті, організували перший цьогоріч турнір. З трьох партій граємо дві підгрупи по три команди. Перші місця грають за перше місце, другі місця грають за третє місце. П'яте-шосте вже відповідно не грає нічого. У вирішальній грі зійшлись команди з Дунаївців та Хмельницького. Із рахунком 25-23 перемогу здобули гості. Команда переможниця з Дунаївців грає у волейбол 6 років. Її капітан розповідає, на цьому турнірі найважчою була гра саме з хмельничанами. Мені сподобався турнір. Команда, думаю, також рада. Ми дуже раді, що ми сюди приїхали і хочемо ще раз прийняти участь у цьому турнірі. Тим часом гравці хмельницької команди призерки з ДЮСШ номер 1 зізнаються, суперники були неважкі, але були достойні. Забракло нам трошки технічної гри. Тест потрібно було скинути, а не бити. І на цих помилках ми втратили свою можливість зайняти перше місце. Замкнули призову трійку вихованці з ДЮСШ міста Красилів. Також організатори відзначили найкращих гравців турніру в 5 номінаціях. Олександр Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.